від Луки, свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час, коли Ісус входив одним в село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами!» Побачивши їх, він промовив: «Ідіть, покажіться священикам!» І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужа вернувся, славлячи великим голосом Бога, і, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: «Хіба не 10 очистилось, де ж 9? І не було між ними нікого, хто, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього». І сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Син, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славіть. Прокажений. Прокажений – це людина, яка мала хворобу, яка мала проказу. Ця хвороба була дуже страшенна, тому що все тіло людини було покрите гнійливими ранами. З тіла тік гній. Запах був немилосердний, не можна було стояти коло цієї людини. Також всі боялися прокажених, називали їх ще біснуватими. І прокажені зазвичай вони жили десь на гробах, десь за містом, щоб не зустрічатися з людьми. Бо коли люди їх бачили, вони втікали або ж били їх. Навіть на прокажених чіпляли дзвіночки. Тобто, якщо чули десь, що дзвіночок дзвонить, це означає, що прокажений наближається. Тоді уникали їх, щоб також не заразитися цією хворобою. 10 прокажених йдуть разом. Йдуть навпроти Ісуса. Ісус не побоявся. Він підходить до них. Вони усвідомили, вони відчули, що це є Син Божий, що це сам Господь. І що вони кажуть: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Вони просять змилування. Вони просять також і прощення, можна сказати, бо змилуйся над нами, май милосердя, помилуй нас. І Христос виявляє своє милосердя. Він їх зціляє і каже: «Ідіть, покажіться священникам». Бо якщо людина ставала здоровою, вона мала йти показатися священникам, ще прийняти певний обряд, очищення, і тоді йти між суспільством, між люди. Всі пішли, всі зцілилися, але повернувся тільки один, але вже не прокажений, вже зцілений, зцілений Ісусом. І він був самарянин, і саме наголошується, що він був самарянин, тобто він був чужинець, який нічого спільного з юдеями не мав. Як ми знаємо, що навіть самаряни, вони воювали між юдеями, вони не мали нічого спільного, вони не любили один одного, але Христос зцілює всіх. І повертається хто до нього? Той, кого зневажають, той, кого не хочуть прийняти. Чужий, а своїх нема. А де свої поділися? Чому свої не прийшли до Ісуса? Чому? Де вони? Напевно, що радість наповнила їхнє серце. Напевно, не побігли до рідних, до близьких тішитися, розказувати, що ми є зцілені, що ми тепер будемо з вами жити. Але вони забули найголовніше. Вони забули, хто дарував їм зцілення, хто змилосердився над ним. І Христос наголошує, каже: «Хіба не 10 очистилось, де ж 9? І не було між ними нікого, хто, обернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього». Здається, ну що, отримали зцілення, та й радість на серці. Все, я зцілений, я побіг. Але Господь каже: ні, ти мусиш зупинитися. Ти мусиш
прийти ще раз до мене. Я до тебе прийшов, я тебе зцілив, прийди ти до мене в першу чергу. Ні, тато, мама, але ти прийди в першу чергу до мене. Скажи мені дякую. Напевно, що, знаєте, Богові не потрібне наше дякую, воно потрібне більше нам. Бо коли ми є вдячні, тоді ми є щасливими. Коли ми є вдячні, ми розуміємо, що наше життя має зміст. Коли ми є вдячні, ми приймаємо все, що нам Господь Бог дає. Саме ця вдячність, вона є зв'язком між людиною і Богом. Коли людина відходить від Бога, вона є невдячна. Вона не хоче дякувати, вона постійно нарікає, вона постійно звинувачує когось в своїх проблемах, вона постійно падає в депресію, вона постійно опускає руки, тому що не усвідомлює, що життя отримала від Господа. І що потрібно в першу чергу приходити до Господа. Потрібно жити з Богом. Потрібно жити, прославляти і дякувати Богові за все. Бачимо, наша свята літургія, вона також і в тенях має звернення. Помолімося за мир, за благосторонці світу, за плоди землі, за все, за все, за все. І ми просимо, Господи, помилуй, тобто, Господи, подай, Господи, змилуйся, Господи, змосердися. Прохальна єктенія також, ангела миру, відпущення гріхів, подай, Господи, тобі, Господи. І в кінці також є подяка. І наше життя, воно повинно також бути цією літургією, вдячністю Богові за наше життя. Прокажені пішли, вони очистилися. І тут проходить така аналогія, що ми також, коли йдемо до сповіді, до купелі, ми очищаємося, правда? Виходимо з сповідальниці, ми раді, що Божа ласка наповняє наше серце, що Господь простив на наші гріхи. І знову ж таки, чи ми кажемо після сповіді, Господи, дякую тобі, що знову ти прийняв мене свої обійми, що знову я став твоєю дитиною. Євхаристія, святе причастя. Євхаристія з грецької мови означає благодарення, подяка. В чому зміст Євхаристії? Як так можна зрозуміти? Причастя, подяка. Коли ми йдемо до причастя, ми приймаємо Ісуса в своє життя. Ми просимо прощення наших гріхів. Легких, тяжких, до сповіді йдемо. Якщо маємо легкі, то перед причастям просимо пробачення, і Господь прощає. І ми приходимо і приймаємо самого Ісуса в наше життя. Якщо я когось приймаю своє життя, це означає, що я є вдячний. Якщо хтось мені приніс подарунок, я кажу дякую, беру цей подарунок, це означає, що я є вдячний за цей подарунок, що я є вдячний цій людині. Так само Євхаристія. Коли я приймаю Ісуса, я є вдячний Богові за дар Ісуса Христа, за дар Його Сина, за те, що Він стає частинкою мого життя, за те, що Він є в мені. Подяка має дуже велику силу. Я вже колись пригадував цю історію. Отець Дмитро, він колись був настоятелем храму, де є чудотворна ікона розп'ятого Христа Спасителя в Глинянах. Можливо, ви чули, це на Львівщині. І він розказував, у нас є задокументоване одне таке чудо, що чоловік, який був електриком, працював на стовбі, і дріт обірвався і впав йому на лице. Але це було все спалене, вже ніхто не міг його впізнати, бо самі розумієте, що сталося. І він каже, цей чоловік свідчить, потім розказує, каже, я ціле життя нарікав. Господи, за що? Господи, як ти так міг це допустити? Чому так це сталося саме зі мною? Хіба ти не міг би мене якось від того врятувати? І каже, постійно нарікав, страшенно нарікав. Каже, і деколи прокльони були, і не знати, що було, бо ніхто мене не хотів бачити. Всі боялися, всі відверталися, всі втікали. Діти то втікали, бо казав, ну, йде якийсь, не знати, хто йде. Якийсь фільм жахів людина. І каже, приїхав Глиняни, став перед іконою, а це до ікони треба йти так, як святилище, ікона святилище.
так виходити треба, і там ніхто не бачить, ти стоїш, ти і ікона, ти і Христос. І каже, мене переповнили такий встид, каже, такі почуття, каже, сльози почали котитися з моїх очей, і, каже, притулився до цієї ікони, обняв Ісуса, цю ікону, і каже, Господи, вибач, я дякую тобі за все, що ти дав моєму житті. Я дякую тобі за цей випадок. Я дякую тобі за все моє життя. Каже, я молився, плакав. Каже, коли я вийшов на церкву, каже, всі почали також плакати. Каже, я не зрозумів, що сталося. Каже, подивися на себе, каже, тебе лице стало таким, яким було до того. Це не є видумка, це є чудо, яке задокументоване у цій книзі чудес у Глинянах. Бачимо, наскільки вдячність має велику силу. Деколи ми в нашому житті кажемо, добре, Господи, дякую тобі. Добре, дякую. Як є історія про трьох синів. Батько приходить з роботи і приносить солодощі для дітей. Прибігає старший син. О, тату, привіт! Хапнув цукерку, пішов, закрився в своїй кімнаті, заліз під ліжко, щоб ніхто не бачив, з'їв ту цукерку і все. Приходить середущий син, взяв цукерку, каже, тату, привіт, радий тебе бачити, що ти прийшов з роботи. Дякую тобі за цукерку. Пішов в другу кімнату, закрився, також ту цукерку з'їв. Прийшов наймолодший син. Каже, о, тату, тату, прийшов, я так радий, що ти прийшов, будемо зараз гратися. А що ти приніс? Цукерки приніс. О, тату, давай такого будемо гратися, але я тобі буду давати цукерку, ти мені будеш давати цукерки. І будемо ділитися тими цукерками з нашими братами. І дитина сіла на коліна і ділилася так тими цукерками. І дякувала тату, і вони розмовляли, і гарно провели вечір. І тут також можемо себе поставити і роздумати на це в цьому місці. Яким я є сином? Старшим, молодшим чи середнім. По-різному в житті буває. Але ми мусимо завжди прагнути бути тим найменшим сином. Відразу, як в Євангелії сьогодні ми чули, отримали дар, отримали чи не отримали, відразу біжимо до Ісуса. Господи, дякую тобі за те, за цей дар. Йдемо до причастя. Господи, дякую тобі за все. Приймаю твій дар, приймаю тебе в моє життя. Прийми і моє життя, як мій дар від мене для тебе. Не боятися Богу віддякувати. Тож гарне церковнослов'янське слово є, це є благодарити, благодарення. І ніби це вже саме слово каже, благо, це ніби як добро. Дарення – дарувати, тобто благодарити, тобто дарувати добро. І це також є найвеличніша подяка для Бога, коли ми благодаримо Бога. Люби ближнього свого, як себе самого. Люби Господа всім серцем, всією душею. Всіма мислями, дві заповіді любові. І коли ми благодаримо Бога, тобто дякуємо Богові через наше життя, через наші добрі справи, це також ми і складаємо подяку собі, можна так сказати, бо ми також возвеличуємося в очах Господніх, ми ростемо в очах Господа. Наша душа тоді наповняється миром, спокоєм, радістю і найбільше вдячністю. Казав блаженніший Любомир Гузар свого часу, дякуйте Богові за те, що маєте, а Бог дасть те, що ви потребуєте. І дійсно, коли наші діти вдячні приходять до нас, то ми ніколи їх не залишимо. Та ми і так не залишимо, так само і Бог не залишить. Бо ця вдячність, вона потрібна нам. Бо якщо ми дякуємо, тоді ми є щасливими. А якщо ми є невдячні, ми є нещасливі. Але щастя завжди полягає тільки в одному. Щасливими ми є тоді, коли ми є з Богом. Коли переривається цей зв'язок, тоді немає щастя. Ми далі його шукаємо. Шукаємо. Маємо приклад багатьох людей, які досягли світової слави, які мали гроші, які мали славу, які мали визнання, які писали книги, але вони були нещасливими. Вони не знайшли. Вони думали, що в славі щастя. Не знайшли щастя. Думали, що в коштах щастя. Не знайшли. Дехто з них навіть покінчував життя неналежним чином.
Чому? Тому що Бога не було в їхньому житті, не там шукали. Сьогодні Господь промовляє до кожного з нас. Я є твоє щастя. Я чекаю на тебе. Прийди. Книзі Откровення є ці слова. Ось стою при дверях і стукаю. Коли хто відчинить, увійду до нього і буду з ним вечеряти. Господь кожної секунди стукає в наше серце. Хоче, щоб ми прийняли його в наше життя. Він сам не може вірватися. Є такий образ намальований, де Ісус стукає в двері. Він стукає в двері, з цієї сторони ручки нема, щоб відкрити, де Ісус стоїть. А ззаді за дверима показана людина. І там з цієї сторони є ручка. Тобто людина може відкрити двері, сам Господь не може відкрити. Бог завжди стукає. Він шепче. Він потім, якщо ми не чуємо, говорить голосніше. А потім кричить, казала мати Тереза, що Бог промовляє через шепіт любові. Каже, коли ми не чуємо, каже, тоді він промовляє через наших ближніх, через різні обставини. А коли ми вже і цього не чуємо, то він промовляє через рупор терпінь. Та коли Бог допускає ці хвороби, щоб ми більше пізнали Бога, щоб ми більше зрозуміли Його любов до нас. Тож, будьмо вдячними дітьми Божими, що ми почули ці слова, які сказав Христос цьому одному самарянину, який правдиво зцілився, бо він повернувся до Ісуса. І сказав до нього, встань, іди, віра твоя спасла тебе. Амінь. Христос рождається.